Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 16 березня. Триває 386-та доба російського широкомасштабного вторгнення. За добу противник завдав 2 ракетних та 16 авіаційних ударів, а також здійснив 25 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається вірогідність ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Берелівка, Тимоновичі Чернігівської області, Атинське, Волфине, Степне, Кіндратівка, Покровка та Грабовське Сумської області, Лиміщини, Козача Лопань, Глибоке, Гатище, Бударки, Амбарне, Кам'янка та Западне Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Гряниківка, Креміна, Кузьмине, Верхньокам'янське та Спірне. Обстріляв з артилерії райони населених пунктів Дворічна, Гряниківка і Крохмальне Харківської області, а також Невське і Білогорівка Луганської. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмувати місто Бахмут. Наші захисники відбили атаки противника в районах Оріхово, Василівки, Бахмута, Іванівського та Григорівки. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Васюківка, Залізнянська, Григорівка, Новомаркова, Бахмут, Іванівське, Майорськ, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в районах Кам'янки, Авдіївки, Невельського та Мар'їнки. Продовжує підготовку до відновлення наступу на Вугледар. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Кам'янка, Авдіївка, Ласточкине, Водяне, Невельське, Нетайлово, Красногорівка, Мар'їнка, Георгіївка та Вугледар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Обстрілів зазнали райони населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення. Зокрема, Малинівка, Гуляйполе, Малатокмачка, Малі Щербаки, Кам'янське та Запоріжжя. Золота Балка, Берислав, Весела, Іванівка, Інгулець, Антонівка, Дніпровська, Херсонської області та місто Херсон. В місті Бердянськ Запорізької області з акваторії морського порту відзначено транспортування ворожими буксирами російської самохідної баржі, яка завантажена пшеницею. Триває примусова паспортизація населення тимчасово зайнятої території Запорізької області. Так, в місті Токмак російська окупаційна так звана влада разом з представниками російської ФСБ погрожує місцевим громадянам України, які відмовились від отримання паспортів громадян Російської Федерації вивезенням їхніх дітей до східних регіонів Росії. Протягом доби авіація Сил оборони завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 2 райони зосередження особового складу та військової техніки противника, 2 радіолокаційні станції, а також склад пально-мастильних матеріалів ворога. Підтримуйте Збройні Сили України, здобудемо перемогу у спільній боротьбі. Слава Україні!